це один з жіночих був пам'ятників, да, фонтан-пам'ятник. Я можу навіть показати, так стояла дівчинка і тримала коло, як я хочу такий навіть колись вірш написати, тримала коло, все цвіло навколо. Так емоційно краєзнавець Ігор Байдак описує один із фонтанів обласного центру, на місці якого нині височіє камінь-символ початку міської історії. Дівчина з обручем, як нерідко називали між собою фонтан містяни, складала єдину композицію з містком неподалік. Це місце для тих, хто тут народився і виріс, це була візитна картка нашого міста. Тут завжди, як от на морі ходять з мавпами, там фотографи з папугами, тут завжди були фотографи наші. І будь-хто з гостей міста обов'язково мав ось тут фотокартку на згадку на те, що він був у Хмельницькому. Під час розмови пан Ігор пригадав іще кілька жіночих пам'ятників, встановлених у нашому краї. В Чемерівцях є єдиний в Україні пам'ятник медсестрі. От в Божиківцях Держзянському є пам'ятник вчителю. Якщо врахувати, що в нас все-таки більшість вчителів жінки, будемо рахувати, що то теж в якійсь мірі пам'ятник жінкам. Один із найбільш відомих монументів із жіночим характером – це встановлена у самому усерді Хмельницького скульптурна композиція «Віра, надія, любов». Її автор – нині покійний народний художник України Микола Мазур. З його дочкою Оксаною ми спілкуємося у майстерні. Мисткиня говорить, композиція має глибоке українське коріння. Є сонце, яке символ області, символ багатьох, що в піснях, що в народній творчості він проходить, це усіх народів. Так. Навколо нього пектораль. От. І калина, лелеки, птахи, воно все переплетено, як в думах. І перша назва цього монумента – це «Пісні Подільського краю». А ще Оксана розповіла, нереалізованим залишився батьків задум створити пам'ятник матері. Це мала бути вилита із металу звичайна сільська жінка з великою веретою парашутом за плечима. Саме з такою часто ходили у середині минулого століття. Микола Мазур казав, у своїх веретах ці жінки переносять долю. Ці жінки, вони приводили сюди своїх дітей, віддавали їх навчатися. Вони в тих веретах виношували і вигодовували не одне покоління хмельничан, які стали потім депутатами, науковцями, вченими. Наповнили це місто, стали інтелігенцією, не інтелігенцією, робітниками, але вони завдячують своїм існуванням і своїм життям саме цим жінкам. Ще один пам'ятник вважає за доцільне встановити Ігор Байдак. Це пам'ятник матері солдата. Я навіть йому місце знаю. Це коло обласної філармонії зліва в скверику. Там дуже затишне. І це був би і пам'ятник якби і кожній жінці, ну і в першу чергу, звичайно, тим, хто, ну, не дай Бог, втратити своїх синів. Це дійсно їхні сини герої і це матері герої. Оце було б добре, був би справді жіночий пам'ятник. Офіційно, за даними відділу охорони пам'яток історії та культури, в області нараховують усього один пам'ятник жінці, що знаходиться під охороною держави. Це пам'ятник у Слобідці Шелехівській Ані Ахматовій. Ще один пам'ятник Лесі Українці у Полоному виносять на консультативну раду, вносити чи не вносити його до реєстру. Гендерна політика, що за Російської імперії, що за Радянського Союзу, і тому так мало встановлено саме жінкам. Але надіємося, що зараз жінки в політиці приймають безпосередню роль і творять і в літературі, і в історії, в мистецтві, то через років 30 їх буде набагато більше. І не тільки в нашій області, а й взагалі по Україні. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. На світ жіночого портрета запрошує у ці дні хмельничан музей-студія фотомистецтва. Свої роботи привезла до Хмельницького одеська фотографка Валентина Опольська, заслужений фотохудожник Міжнародної федерації фотомистецтва і учасниця численних міжнародних виставок. Їх у її творчому арсеналі понад 150. На цій виставці можна побачити як цифрове фото, так і світлини, які вона проявляла сама. Усі роботи, які представлені на виставці, вони зроблені автором без різних комп'ютерних програм. Тому це є дійсно круто, тому що зробити таку чудову фотографію без фотошопу в нас час, це дуже складно. Сама ж фотографка каже, що з цифровою технікою на «ти» до фотошопу вдається вкрай рідко. Я вважаю, що ми працюємо по кінечному результату. От результат є, а вже як він зроблений, і що я там прицепила на фільтр чи куди, це вже не существенно. Валентина Опольська знімає пейзажі, натюрморти, інтер'єри, спортивні змагання. Але улюблений жанр, зізнається, психологічний портрет. На цій виставці не заперечує, є багато постановочних портретів. Але, каже, завжди намагається зробити так, щоб ця постановочність не муляла око. Треба вміти побачити і почувствувати людину, і його так сказати,
подвести к этому моменту. Вот как вот это вот последний вот детский портрет, видите, это я снимала девочек, вот девочка маленькая. Вот с ней надо было поработать, чтобы получить вот что-то, понимаете, такое вот, как-то придумать. Я их придумываю заранее. Вот я вижу человека, я думаю, ну что же ему такое сделать? Вот как его преподнести, этого человека? Одеська фотографка вважає, що без емоцій портрет завжди буде неживим. І ще переконана, що людей, яких би неможливо було до цієї емоції підвести, практично немає. Наталя Захарчук, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Сьогодні той день, коли жінки можуть згадати, що вони представниці слабкої статі. Та чи всі дівчата хоча б сьогодні хочуть почуватися слабкими, ми запитаємо спортсменок, які щодня піднімають штангу із вагою, інколи більшу, ніж їхня власна вага. Отож, ми зараз навідаємося на тренування секції жіночої важкої атлетики в Хмельницькому. Чемпіонка України, призерка Європи Ангеліна Ломачинська виступає в ваговій категорії 48 кілограмів. У ривку дівчина піднімає 80 кілограмів, у поштовху – центнер заліза. Та атлетка запевняє, їй цього мало. Надіюся, скоро будуть нові рекорди. Я хочу особисто цього року виконати майстер спорту міжнародного класу. Що для цього треба, не секрет, каже Ангеліна. Тренуватися, наполегливо тренуватися. Будь-які прояви слабкості не для спортсменів, каже дівчина, тому бореться з ними повсякчас. Слабкість вона завжди є. І на тренуванні, і в будній день, і в вихідний день, ну, взагалі по мірі життя. Тобто в кожної людини є якісь слабкості, і завжди хочеться з цими слабкостями боротися. Тому завжди боремося. Як воно – бути поряд із такою жінкою, знає товариш Ангеліни Ярослав. Хлопець не приховує подругу свою, воліє не сердити, бо вона може за себе постояти. Іноді є такі моменти, але я вже привик так до цього. Ярослав каже, застосовує в таких випадках перевірений метод, іде на поступки та виявляє свою любов і турботу. На 8 березня, як і кожного дня, запевняє хлопець, коханим слід освічуватися. Зазвичай дарую свою любов. Це кожен день. Ми не визначаємо якийсь там праздник, не праздник. Ми завжди разом, завжди один одного підтримуємо. Ось це для нас от, все, що є. Любов – це саме головне в нашій справі, навіть такі нелегкі справи. Лілія Гонемар зараз важить 53 кілограми. І в тому, що стала стрункою, каже, тільки її особиста заслуга – її та важкої атлетики. Коли я сюди прийшла, в мене була надмірна вага. Почала займатися десь 3 місяці, в мене ця вага пішла і зробилася більш-менш хороше тіло, спортивне. Лілія систематично відвідує тренування і зізнається не лише для стрункості. Негативні емоції всі викидає на штанзі. На запитання, чи хоче дівчина хоча б сьогодні почуватися слабкою, спортсменка відповідає. Це не потрібно показувати деяким людям, бо багато хто цим може користуватися. Я, в принципі, стараюся не показувати, що я слабка. Студентка Діана Шворик, яка зараз піднімає штангу з 60 кілограмами, решту дозвілля присвячує написанню віршів і прози. Юну літераторку торік прийняли в спілку письменників України, їй тоді було 17. Штангістка-поетеса зізнається, інколи хотіла почуватися слабкою жінкою. Мені здається, кожна жінка хоче мати каплю такого відчуття, як слабкість. Це залежить, який чоловік в неї, напевно, що. Тренер усіх цих дівчат, якому в житті більше випадало працювати з чоловіками, на теперішніх підопічних не нарікає. Заслужений тренер СРСР з важкої атлетики Олег Поляков каже, навіть вдячний долі, що став наставником дівчат. Я рахую, що дівчата більш трудолюбиві, вони більш такі акуратні, вони більш координовані, ніж хлопці. Результат такий, що можна ще когось здивувати. Та всі ці дівчата – витривалі, сильні, трудолюбиві – залишаються жінками. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.